Слава Україні! Залишився 1% на телефоні. Хочу використати цей процент, звернутися до СБУ. Саме сьогодні, СБУ, у вас є великий шанс доказати, що ви СБУ, а не ФСБ. Це об'явити Луценка і Генпрокуратуру зрадниками, які відверто вчинили злочин проти держави. Тому, СБУ, якщо ви цього не зробите, ви підкреслите остаточно те, що ви є структура під патронатом Кремля, ФСБ. Тому цей 1%, я вважаю, буде дуже важливий і корисний для тих, хто працює на сьогоднішній день в Службі безпеки України. Якщо Служба безпеки України, повторюю ще раз, не об'явить ворогом і злочином і Генпрокуратуру, яка видала це свідчить про те, що це є ФСБ.